przyczesni obcy, dobre inicjały Kolumba i ulubieni braty i sestry. Przez kilka dni wyznaczy tym liturgijny wspomnień światowo Jana Pawła II, Pacja II, a swobodnie my trochę wychodząc w peret, zbierajmy się w ramie poświęconemu jego zastępnictwu, щоб дякувати Богові за дар його служіння церкві та за його прихильність та доброзичливість до спільноти лицарів Колумба. Ми раді, що сьогодні тут разом з нами найвищий лицар Карл Андерсон зі своєю дружиною та супроводжуючими його особами. Наша радість тим більша, що це саме він прийняв рішення про те, щоб орден лицарів Колумба прийшов на територію України. Саме пан Карл Андерсон вислав у групу перших лицарів, щоб нашій церкві представити ідею цієї спільноти. Використовуючи цю нагоду, хочемо тут у Львові виразити нашу вдячність за це відважне рішення, яке випливало зі зрозуміння місійності церкви та відповідальності кожного за проголошення доброї новини про всьому світі. Місце, де ми сьогодні звершуємо святу месу, не випадково, адже воно повстало при великому вкладі та допомозі ордену лицарів. Воно було зведене як пам'ять про святого Івана Павла II, як центр його думки та повчання, а також як місце, яке пригадує його відвідини України і нашого міста. Адже в цьому році минає 20-та річниця цієї особливої і важливої події. Місце знаходження цього храму також не випадково. Адже недалеко звідси, майже навпроти, знаходиться іпподром, де відбувалася урочиста понтифікальна Євхаристія. З цього місця Папа промовляв до нас. Згадуючи ті події, хочу сказати, що його повчання сьогодні є в пам'яті мешканців України, а особливо слова сказані тут у Львові. «Дук ін алтум, випливи на глибін, випливи на глибін Львівська Латинська Церква. Не бійся труднощів, які також сьогодні постають над нею шлам. З Христом переможеш, відважно прямуй до святості. В ній прихована незаперечна обітниця справжнього миру і постійного розвитку. А також християни обох народів повинні йти разом ім'я єдиного Христа до єдиного Отця, ведені тим самим Святим Духом, який є джерелом та засадою єдності. У цих словах міститься його заповіт на нас. Мої дорогі, наша сьогоднішня зустріч – це ще одна нагода пригадати собі те, що часто повторив Бог Святий Іоанн Павло II, а саме, що святість не призначена лише для якоїсь особливої групи людей. Вона є покликанням всіх охрещених. Адже Бог призначив нас для того, щоб ми зростали і постійно ставали все більш подібними до Його образу і подоби. У світлі сьогоднішнього Євангелія,
нас, християн, справжнім скарбом, який маємо шукати і прагнути, є те, що знаходиться в горі, де перебуває Христос, який воссідає про правиці Бога. Добре розумів таку дорогу до святості блаженний отець Майкл Макбін, що підкреслив святий Іван Павло II, коли у 2003 році писав до лицарів Хвалюба такі слова. Зберігаючи вірність візитації отця Майкла Макбіні, не переставайте шукати нових шляхів до того, щоб бути закваскою Євангелія в цьому світі і ставати духовною силою у відновленні церкви в дусі святості, єдності і правди. Також і папа Бенедикт XVI, підписуючи декрет про героїчність чесного засновника лицарів Колумба, підтвердив значний внесок цього американського священника в життя церкви. Він говорив про це в часі свого паломництва до Сполучених Штатів. Ми повинні згадати у цьому місці про виняткові осягнення зразкового американського священника, слуги Божого Майкла Макбіні. Візія і запал його привели до заснування лицарів Колумба. А у лютому 2020 року папа Франциск, приймаючи на аудієнцію раду директорів лицарів Колумба, підкреслив мету, яку мав перед собою отець Майкл. Ваш орден доказав свою вірність засновнику християнські принципи милосердя і братства, якого надихнули до допомоги найбільш потребуючим. Тому нехай і наша дорога до святості буде в наслідуванні милосердної любові, про яку Ісус сказав, що коли ми робимо добро іншим, робимо це добро йому самому. Бажаю всім нам саме такої життєвої постави, тоді ми зможемо почути слова. Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, яке було